поширення страшного коронавірусу в Китаї. За однією з версій, почалося зі звичайного базару. Саме там хтось купив м'ясо змії, зараженої штамом, що мутував. Насправді, саме через тварину їжу людина отримає чимало проблем для здоров'я. Недаремно вчені вже давно працюють над м'ясом штучним. І воно входить у наше життя буквально семимильними кроками. Ось вже один з відомих київських рестораторів Дмитро Борисов показує в соцмережах, як у його закладі готують ось такі котлетки зі штучного м'яса, тобто не тваринного походження. А цього тижня одна з найбільших світових мереж фастфуду оголосила, що ставить в меню бургери зі штучним м'ясом, тобто звичайні бутерброди, де шматочок так званої курятини зовсім не з курячої ферми, а з лабораторії. І ковбаски, у яких немає м'яса тварин. Ну, щоправда, нашого брата ковбасою без м'яса хіба здивуєш? У нас тут свої варварські технології, коли хвацькі виробники домішують і сою, і папір, аби лише продати вигідніше. Що там у наших ковбасах? Як знайти якісні і як виглядає ковбаса майбутнього? Наталя Малярчук тестувала разом з експертами. Ковбаса, що потрапляє до наших шлунків. Смачна, але чи корисна? Білок соєвий все-таки присутствує. Ми провели рейд по магазинах. От бачиш, це називається грібок. Чи все дороге, якісне? Простий експеримент та ковбаса майбутнього. Це Тесла, тільки в м'ясної індустрії. Чим нас вже дивує наука? Брудні діжки, ними та підлога – так виготовляли та зберігали ковбасу в Одеській області. Гризунем. Хтось трошки погриз. Склад, де зберігалося 9 тонн ковбаси, накрила минулого тижня Держпродспоживслужба. Жодного маркування, звідки продукція, як і документів. Не було підтверджень, в яких умовах температурного режиму, вологісного режиму утримувалась, що могло призвести до формування мікроорганізмів і їх токсинів. Нас зацікавило, така знахідка – виключення чи звичайна практика? Що ж нам з вами продають в магазинах? Я проведу експеримент. Купую 3 види вареної ковбаси різних цінових категорій. Ось ця найдешевша. Коштує 50 гривень за кілограм. Така 120. А цю варенку я купую в магазині фермерських товарів, наче зроблена з органічних продуктів. Але коштує така ковбаса аж 250 гривень. Усі зразки несу до лабораторії. За що ж ми платимо, дізнаємось пізніше. Поки чекаю на результати, йду на один з київських оптових складів. Саме звідси ковбаса надходить до багатьох магазинів. Зі мною експерти справ споживачів. На прохання надати сертифікати якості від продавця отримуємо відмову. А після нарізки скільки вона храниться? Я не знаю, скільки вона храниться. А зачем ви її відкривали? От бачиш, це називається грібок. Порада експертів, перш ніж купувати, читайте етикетки, як ми разом із технологом Оленою Сидоренко. Якщо написано ТУ, що це означає? Підприємство затверджує свої технологічні умови, свої технічні умови по виробництву, виробляє ту ковбасу, яку воно вважає за необхідним сьогодні на ринку. А от позначка ДСТУ свідчить, що це державний стандарт, а значить виробник не має щось додумувати, аби зекономити на технології. На багатьох етикетках ви також побачите, бачите, є 621. Це глутамат натрію. Ніколи не ловили себе на думці, чого ковбаса така смачна. Так, саме через нього. Він не заборонений, але є одне але. Якщо використовується глютамат, значить сировина була неякісна або низькоякісна. Глютамат підсилює смак, підсилює аромат. А от ще одне загадкове є 450. Це порошок, за допомогою якого здешевлюють виробництво. Він отримує вологу, тобто м'яса менше, а ваги більше. Порада від дієтологів – поменше такого вживати. Якщо ми будемо часто їсти і багато таких речовин, то кальцій в нас засвоюється, в організмі буде погано. Варена ковбаса, яку я здала в лабораторію, вже пройшла тестування. Експерти готові оголосити результати. Перший зразок найдорожчий. В першому самим дорогом, якщо ви бачите, кривая абсолютно ровна. Тобто сої у ньому не знайшли. Те ж саме і з другим зразком лікарської середньої цінової категорії. А що ж із третім, найдешевшим? В третьому образці кривая
поднимается немного вверх, то есть это свидетельствует о том, что белок соевый все-таки присутствует. Виробник просто зекономив на м'ясі, адже знайшли в лабораторії геномодифіковані продукти, які б могли зашкодити людині. ГМО ми не обнаружили ні в одному образці. Тож результат нашого експерименту – ціна дійсно має значення. До дорожчої ковбаси у експертів менше запитань. Але чи поширюється це правило і на копчені ковбаси? Ми проведемо дегустацію. Наші експерти – харчовий технолог Михайло Борсук, дієтолог Людмила Гончарова та гастроентеролог Богдана Мурашова. Перед експертами три види ковбаси. Одна коштує 400 гривень за кілограм, друга – 250, третя – 120. Спочатку тест на наявність крохмалю. Для цього на всі зразки крапають йод. Либо впитається, либо не впитається. Буде реакція, або не буде. Одразу бачимо, найдорожча ковбаса не проходить перевірку. Ось тут є, тут – ні. Не схвалила цей зразок і дієтолог. Тут ми бачимо кашицеобразну, яка спресована. Тобто ми не бачимо ні м'яса, а, скажімо так, субпродукт м'ясний. Жоден із зразків не пройшов перевірку у технолога. Високої якості я тут взагалі не бачу. Ковбасу ж середньої вартості він вважає найгіршою. Вона не повинна бути такою, значить, рихлою. М'ясо низької якості. А що ж з найдешевшим зразком? Ми тут бачимо гарно шматочки сала, але м'яса ми тут не бачимо. Наша дегустація показала, у випадку з копченими ковбасами ціна не має значення, на відміну від вареної. Навіть у дорожчих зразках виробник намагався зекономити на якісному м'ясі. Але чи можна самому вдома з'ясувати якість продукту? Ось відео одного з фейсбук-користувачів. Жінка випадково поклала ковбасу до посудомийної машини. Представьте, как оно у нас в желудке все это переваривается. Если за 2 часа 50 минут с ней практически ничего не стало. Мы спробуем это же сделать и с нашими зразками. Простий эксперимент, как дізнатися, сколько у ковбасі барвників та жирів. Посудомийна машина, до неї завантажуємо кілька видів ковбаси. І зараз тут буде щось схоже на те, що відбувається у нашому шлунку. Втім, замість шлункового соку із ковбасою контактуватиме миючий засіб. Температура води 60 градусів. Якщо ковбаса змінить колір, то тут є штучний барвник. Через годину миття бачимо такий результат. Вимився нітрит натрію, тобто колір ковбаса змінила. Окрім того, що в одному зі зразків залишився жир, це свідчить, що сюди виробник поклав штучні домішки. Бо натуральний жир у гарячій воді за одну годину мав би розчинитися. Але ж які поради треба засвоїти покупцям? Як обрати безпечну ковбасу? Я би брав ту ковбасу, які, крім м'яса, молока, чеснока, гірчиці, ну ще трошки солі і перцю, більш нічого немає. На чесник, виявляється, треба звернути особливу увагу, аби його було не забагато. Чесник, як правило, теж ознака того, що це ковбаса нижчого сорту, тому що для якісної визрівшої ковбаси чесник не потребується, він перебиває смак основної сировини. Але найважливіше, ковбасу лікарі радять споживати не часто. Інакше можна отримати проблеми зі здоров'ям через штучні домішки та барвники. Утім, харчова наука не стоїть на місці. На прилавках вже з'явилася ковбаса майбутнього. Для неї взагалі не треба тваринного м'яса. Це Тесла тільки в м'ясній індустрії, яка зламає точно так же ринок, як це зробив Ілон Маск. Ці ковбаски виглядають по-іншому, ніж ті, що ми звикли купувати в магазинах. На смак воно нагадує звичайне м'ясо. На око та запах їх не відрізнити від простої домашньої ковбаси. По самому приготуванню все дуже схоже на жарку звичайного м'яса. Але якщо розібратися зі складом, то виявляється, ці ковбаски зроблені із рослинного м'яса. Зверніть увагу, не штучного з лабораторії, а саме рослинного. Його завезли в Україну із США. Технологію виробництва американці приховують за сімома замками. В основі його лежить ізолят горохового білка, також ріс, для цвіту використовується буряк, солі, масла. А що ж скажуть про такий продукт наші експерти? Про склад ми їм не говоримо. Воно на смак приємне. Я б навіть сказала, воно смачне. Але трошки незвичне. Трошки якийсь такий смак
незвичайний. Гастроентеролог не вгадала, що ці ковбаски з рослинного м'яса, а от технолог одразу зрозумів, що й до чого. На мій погляд, тут м'яса взагалі немає. Правда, коштують такі ковбаски не дешево. За 300 грамів віддасте 1000 гривень, але зберігати котлети та ковбаски з рослинного м'яса можна до року у морозильній камері. Тож вибір у споживачів на сьогодні великий. Тільки уважно читайте, що написано на етикетці. Найважливіше виробники зазвичай пишуть дрібним шрифтом. Наталя Малярчук, «Факти тижня».